Михайло Чухран, його творчість – це є кульмінація атмосфери і настрою гостей під час різноманітних не лише весіль, але й корпоративів, днів народжень, хрестин і так далі. Філігранно, достеменно, прекрасно, талановито перекладає, лишаючи малесенькі вкраплення діалектизмів закарпатських, народ сприймає на ура. Справжній гумор не можна не сприйняти. Чотири кити, на яких тримається успіх Чухрана, що гарантують його популярність. Перше – це, звичайно, філігранний, тонкий, неймовірно чудовий гумор. Друге – це геніальна простота і дохідливість. Третє – це феноменальна парадоксальність фіналів багатьох його поезій. Ну і все це, звичайно, на мові закарпатській, мові русинській. Коли перші кроки робив у царині та мадування, як філолог, викладач рідної мови в рідній школі, проводив весілля спочатку виключно на літературні. І завжди народ підходив і казав мені: «Богати ти витки». І я зрозумів, що серед народу, серед якого живеш, треба говорити тою мовою, якою говорить народ. Цикл «Веснянки». Михайло Чухран. Епіграф до циклу. Тобі подякую я, весно, що жити стало інтересно. Прийшла весна, гудуть гормони, дівки виходять на балкони, уділа кажа курту сукню, та най собі з долі кукну.